Доброго ранку, я з України. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, так, що в нас? У нас, бачите, яка погода. У нас дощ, тому я сьогодні на своєму коні. Хоча були плани йти пішки. Ну, не так склалося, як бажалося. Глянула в інтернеті, сьогодні проливні дощі цілий день, а ну самі розумієте, що нам, дівчаткам, треба себе трошечки поберегти. Але вчора ввечері ходила, була в мене така проходочка десь після 9 години вечора. Значить, дівчата, в нас все добре. Дякувати нашим ЗСУ, дякувати нашим ПВО, в нас все добре. Ви мені почали з самого ранку писати, ну, звісно, самі прочитали в телеграм-каналах, що в Кременчуці були вибухи, але ж вони не підтвердились. І ви знаєте, саме цікаво, що коли чогось чекають, я так прийде, там ремонтують ту ділянку дороги та трошечки біля ямки проїхала, дуже часто люди сперечаються про те, що нам нічого не кажуть, що то було, ось ми з вами були на ефірі. Пробачте, що я не дивлюсь на вас, я дивлюсь зараз на дорогу. Що люди, ну, деякі дуже так возмущали, що були такі чутно як вибухи, коли ми з вами були на прямому ефірі, але в джерелах інформації цього ніхто нічого не каже. Казали, що то щось там друге було. І ви знаєте, це правильно. Менше знаєш, як то кажуть, крепче спиш. Тому сьогоднішні вибухи, які були, скажу чесно, я їх не чула. Ви знаєте, я розумію, після Криму, після всіх оцих подій, які останнім часом, розумію, що може бути якась ответочка, скажімо так. І вони бувають, і зараз ці ответки літають дуже часто, дуже гучно. Миколаїв, Одеса, Харків. До нас вони поки що так не долітають, скажімо так. І я завжди буду казати і кажу, я дуже вдячна цим містам. Вони як наш щит, оці, знаєте, прифронтові райони. Так ось, сьогодні були чутні вибухи, і ми їх проспали. Ось я така людина, яка чекає, ось, ну не то, що чекає, а, ну, як то кажуть, треба бути на стрьомі, да? Тому що це небезпечно. Війна – це небезпечно, вибухи – це небезпечно. Вчора розмовляла з одним з хлопців і на роботі, і він каже, це тільки моя родина, там я отак лякаюсь, хтось десь щось гупнув, а ти вже, у тебе така реакція. Мабуть, не тільки, говорю, ти такий один, зараз бити любого вибуху, якщо він ще під час повітряної тривоги, це взагалі трендець. Тому вибухи в Кременчуці пройшлась по цим, як його, по паблікам. Вибухи не підтвердились, але ж люди чули. Я ж кажу, ми проспали, і тоді, коли на НПЗ к нам прилетіло, ми проспали. Дякувати Богові. Бог, мабуть, береже мене і мою родину від всяких отих звуків і всього такого страшного. Так ось, люди в пабликах пишуть, що чутно було ці вибухи, все було чутно, хоча наш мер це не підтверджує. Я вважаю, що, скоріш за все, це спрацювало ПВО, і не дуже нам і потрібно знати, що коїться. Розумієте, зараз дуже багато оцих предателів, зрадників, дуже багато цих зрадників, які зливають інформацію, що де коїться в місті, що де, ви розумієте, о чому я кажу. Тому, ви знаєте, деяка інформація, вона і не потрібна, але дуже важливо розуміти, що треба себе берегти. І те, що я проспала, я дуже-дуже цьому рада. У мене чоловік, він так чутко спить, але в цей раз теж він нічого не чув. Зайшла в свій чат, де мої подружки, дівчата спілкуються, дівчата теж, якщо десь щось коїться, зразу дівчата пишуть, там, ви чули, де там. Зараз не пишуть, в яких районах, не рекомендується, так, навіть під забороною писати, де що коїться, щоб не навести, скажімо так, наводчиків на все це. І я прокинулась і бачу, дівчата пишуть, що щось бахнуло, десь бахи. Хоча я вчора
ввечері теж чула, ну ніхто не чув. Ну я вважаю, що той бах, що я чула ввечері, то десь, мабуть, сусіди наверху на п'ятому поверсі закривали свої двері. Я думаю, дівчата з України мене зрозуміють, коли є такі люди, які під час повітряної тривоги вибивають килими. І ну, ви уявляєте, так, коли ти килим вибиваєш, і які там звуки, то там такі, як і вибухи. Ой, господи, тому, дівчата, в Кременчуці все тихо, спокійно. Будемо сподіватися, що це все ж таки, дякуючи нашим ПВО, дякуючи нашим ЗСУ, люди чули такі вибухи сьогодні вночі. Тому все добре. Все добре. Я пам'ятаю, як був той раз, коли в нас прилетіло на НПЗ, ну, на наш, в одну точку, скажімо так, нашу. І я в цей час знаходилась в магазині, це було в час після роботи, коли люди йшли всі з роботи, і оці були бахи. Так я зайшла в магазин, ну я не пам'ятаю, чи розповідала, чи ні, я зайшла в магазин щось там купити додому, і в цей час була повітряна тривога. Це зараз нас зачиняють магазини, ну будемо відверті, наш регіон, він такий більш-менш спокійніший, і люди, ну, на той час, до того, як був Амстор, люди розслабились. Хоча і зараз дивлюсь, що люди якось так відносяться, ну, другий раз якось так. Я вчора бігала в прихожу, тому що розумію, що серпень може бути дуже-дуже такий жаркий, мстительний, як то кажуть, так? Тому що наші хлопці працюють, ЗСУ працюють, а дійсно рашисти цього не можуть перенести, що як це так, друга армія світу, і отак по ним працюють. Але ж ми захищаємо свою землю, захищаємо свою країну від цієї нечисті. Так ось, коли був вибух, один із вибухів в моєму місті, я була в магазині, буду продовжувати. І теж так, знаєте, ну, не дуже серйозно до цих повітряних тривог відносилась. І коли я щось там, чи в черзі була, чи ще, що я не пам'ятаю, дивлюсь пабліки, ну що ми робимо, так, коли повітряна тривога, моніторимо, де, в яких регіонах, що де коїться. Іноді підписники пишуть, що там прильоти, там або ще щось, ПВО спрацювало. І я читаю, моє місто, взриви, але я в той частині міста знаходилась, де цього не було чутно. Тому я ж кажу, то там дуже гучно було, і Боженька і в той час уберіг мене, хоча чоловік чув, то він зараз реагує на всі повітряні тривоги. Ну, люди, які це вже почули, так, на собі, скажімо так, то вони реагують. Хоча ось ви приходили до мене люди з Харкова. Ми познайомились, вони вимушені переселенці, і розповідають, що, каже, ми дивимося, як люди поводяться ось в цьому місті. Вони так якось, ну скажімо так, безалаберно реагують на оце все. І ви знаєте, вони праві в тому, що ці люди, ну, от, наприклад, якщо брати Харків, вони все пережили, вони це все відчули на собі. І дай Боже нам цього не відчувати, не знати, як це поряд з тобою все це коїться. І ви знаєте, останнім часом ми з вами вже почти приїхали. Останнім часом це коїться без сирен. Хочу сказати, що сьогодні, читаючи пабліки, я читаю, що не було сирени і були якісь вибухи. Ну, опять-таки, скоріш за все, це було ПВО. Дякувати нашим західним партнерам, що вони нас так убезпечили, що ми можемо спокійно більш-менш знаходитись в тому чи іншому місці, і коли працює ПВО. Я впевнена, що вже тих ракет, я не знаю, який дурень запускає ті ракети, знаючи, що це все позбивається, і навіщо такі гроші забирати у своїх людей, якщо ці гроші могли б піти на пенсії,
тим же росіянам, так, на малозабезпеченим людям ці кошти, які йдуть на війну. Ну, ви розумієте, скільки ракет? Десь була статистика, чи десь близько 3000 ракет було запущено на Україну, в Україну. І ви розумієте, а одна ракета там, ну, щось мільйони, мільйони доларів. Скільки коштів забрано у людей, які могли використати ці гроші для свого здоров'я, для свого харчування, для покращення свого життя. Я не розумію, як так. Люди мовчки на це реагують, але ще є ті, які на це мовчки реагують і як. Як, скільки грошей забрано у власного народу, скажімо так. Ми захищаємось, це одне. А те, що ці ракети, такі кошти йдуть, і вони не йдуть людям на покращення здоров'я тієї країни, це, звісно, треш. Не дай Бог. Так, ну що, мої любі, я була дуже рада з вами сьогодні спілкуватися. Вам мирного, тихого дня. Мені, сподіваюся, сьогодні буде дуже гарна праця, тому що в мене буває таке, що коли дощ, у мене ще краще торгівля, ніж в таку погоду, бо приходять люди, кому щось конкретно потрібно. Людина прийшла щось купити, людина прийшла там щось з'їсти, бо це йде дощ, нема коли розслаблятися. Да. Іноді ходять просто по ринку люди, які позаглядають, і я така другий раз буваю, позаглядати. Заходжу в магазин, а мені кажуть, що ви бажаєте там, ось я декілька днів назад проходила, зайшла, там таке платічко побачила. І не секонд-хенді, бо тут починають мені, боже, Лена, секонд-хенд, ви знаєте. Така гарна річ, але проходила там, от я побачила на вітрині платічко і зайшла, і глянула, і думаю, так, треба буде собі купити. Не секонд-хенд, бо тут хейтери оці придурочні начнуть писати секонд-хенд. Ви знаєте, до речі, там бувають такі гарні речі, нові, з етикетками, і дуже-дуже-дуже класні. Тому, як то казала моя знайома, рот не срака, хай балака. Хай балакають. Так, все, мої рідні, я вам бажаю тихого, мирного дня, тихих, мирних ночей, ранків і всім-всім миру. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.